Всім привіт! Продається така кобила. 4 чи 5 років. Кого буде цікавити, я номер лишу в описі, будуть дзвонити питати. Кобила знаходиться в Івано Франківській області, село Сминичан. Кого щось буде цікавити, номер буде в описі, будете дзвонити питати. Кобила висока, фест, 1,72 на лінійку. Щось по-турійці. Мил! Кобила фест, я. Мил! Thank you.
туди, швидко пробіжись. Туди, прямо. Туди і назад. Thank you.